Остерська гімназія. Кілька десятків батьків разом з дітьми та вчителями цього навчального закладу зібралися, аби отримати відповіді на свої запитання від керівниці. Голова батьківського комітету виходить із кабінету директорки та повідомляє, що вона з ними спілкуватиметься лише у письмовій формі. Це право людини, вона його використовує. Будь ласка, якщо письмово, то письмово. Я кажу, ну, у будь-якому випадку ви будете давати відповідь. Ну, це ж не може так, що ви зараз ігноруєте аудиторію, яка прийшла почути вас, поставити запитання. Головне питання людей, які тут зібралися, чому звільнили відразу 5 вчителів гімназії. Конкретні класи залишилися без керівників, а 10-11 без педагогів, з дисциплін яких вони мають складати ЗНО. Нас просто поставили перед фактом, не було такого. Нам сказали, все, цей чоловік більше у вас не класний руководитель. На наступний день нам сообщили, що мало того, що вона не класний руководитель, вона ще звільнена як учитель предметник. Діти наші теж дуже опечалені цим событием. Вони, звісно, і плакали, і розстраювались. Про звільнення педагогам цього навчального закладу особисто повідомила директорка, зібравши їх всіх разом. Сказала, що не продовжить з ними контракти. Вони через свій пенсійний вік останній рік працювали на договірних умовах і мали перезаключити документи у 2021-му. Нам пояснили, що з нами не продовжують договір, тому що вона директор, вона приймає рішення, аргументувати вона не повинна. Це її рішення. Вона відповіла, я не бачу потенціалу для продовження з вами договору. Вчителька біології Жанна Василенко пропрацювала у цьому навчальному закладі 35 років. У свої 55 вона пенсіонерка у зв'язку з тим, що отримує виплати, як постраждала внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Каже, її, як власне і колег, звільнили безпідставно. Сили і бажання працювати у них ще є. Не заключити з вчителем пенсіонером контракту, якщо у нього немає стягнень, відповідно, з якихось доган, зауважень по роботі, або він знизив свою категорію під час атестації, це може бути підставою. А це яка підстава? Вони зараз кажуть, що нас закон зобов'язує. Годин вистачає. Тобто для того, щоб аргументувати, що там годин немає, чи фінансування достатньо, все в нас є. Цьогоріч у нас збільшилися видатки, державна субвенція надійшла вдвічі більше, тому що до нас доєдналися села, коефіцієнт, якраз такі гроші ходять за дитиною, ви знаєте, у нас збільшилося вдвічі фінансування. І фінансування є, і години є, але, певно, немає бажання. Батьки 6 класу, де Жанна Василенко була керівницею, сьогодні серед тих, хто намагається відстояти, аби її залишили на посаді. Жанна Валентинівна – дуже прекрасний керівник, який наш клас за 2 роки підняла на рівень успішності найкращий в школі. Тому ми, батьки, дуже їй вдячні і хочемо з цією людиною працювати до 11 класу. Вона нас повністю задовольняє, і не тільки нас, а й наших дітей. Звільнені викладачі кажуть, що це може бути і помста керівниці, яка зовсім нещодавно на цій посаді, через те, що вони, в тому числі, не знайшли з нею спільної мови. Ну, ось відплата, тому що цей директор, який поставлений незаконно, ми чекали Сергія Володимировича, поважаємо його. Це людина дійсно чесна, це людина толерантна, ніколи він не підвищив голос, працюючи заучем. Сергій Володимирович – заступник директора у гімназії. Він був одним із 2 кандидатів на посаду очільника цього закладу, але на конкурсі перемогла його опонентка. З цього приводу він зараз позивається до суду. Конкурс проходив цікаво, через що на сьогоднішній день поданий мною позов до Чернігівського обласного адміністративного суду було виявлено ряд порушень, які нівелюють чесність, прозорість. На мене під час конкурсу чинився тиск. Крім того, тиск чиниться на сьогодні, я скажу про це далі, були арифметичні порушення у підрахунку. Для прикладу наведу, максимальна кількість балів за конкурс мала бути 48 балів. Ось є протокол, який засвідчує, що моя конкурентка набрала саме 49 балів. Тобто це вийшло межа перевищення допустимої норми. Директорка гімназії налаштована спілкуватися у письмовій формі не лише з батьками учнів, а й з журналістами. Прокоментувати ситуацію, яка склалася, на камеру вона відмовилась. Вибачте, але без коментарів. Ну, ви ніяк взагалі не можете прокоментувати цю ситуацію, яка відбувається у вас? Я можу надати офіційну відповідь на офіційне звернення. Но зараз звернень офіційних немає, тому зараз я нічого сказати не можу. Ну, з приводу того, що у вас звільняють.